слугували. Клич папу. Папа! Розкажіть, будь ласка, ви. Ні, ну ми чекали, сумували, переживали. Кожен день очікували, що там залишиться пожежа, що вони всі. І взагалі важко, коли ж там почали вийти в таких умовах важких. А вони всі, так. А ну ви побачите, вон папа біжить, іди, папа перший йде, Ваня. Я ці. Біжи до папи. Діма, забирай, Діма, не поклав. Вітаю вас, шановні воїни-вогнеборці. Ми тут, тут депутатський корпус, тут міністр, тут ваш керівник безпосередній, з тим, щоб відзначити ваш внесок в захист не тільки української землі, яку ви щоденно тут захищаєте, але вже й грецької землі. Вчора також повернулись наші вогнеборці з Туреччини. Це два літака Ан-32П, які рятували турецьку землю від пожеж. І також поверталися з перемогою. Сьогодні повернулися ви. І ми всі низько вклоняємося вам, тим, хто допомагає іншим країнам в боротьбі із стихією. Україна минулого року також стикнулася з тяжкою стихією. Цього року доля спіткала вже Туреччину і Грецію. І надзвичайно приємно, що Україна і, власне, ми всі змогли допомогти іншій країні в цій непростій участі. Я переконаний, що сила Державної служби надзвичайних ситуацій, досвід ваш особистий, найкращих представників цієї служби, буде допомагати Україні і в наступні часи. І ми сьогодні говоримо про створення і можливість створення центру, який буде допомагати по всій Європі і, в першу чергу, в Україні, в боротьбі з стихійними лихами. Ці проекти також розробляються Міністерством внутрішніх справ і невдовзі будуть представлені всій громадськості. Я вітаю вас з поверненням. Надзвичайно приємно, що кількість особового складу, які здійснювали цю місію, дорівнює кількості, які сьогодні повернулись на українську землю. Вас тут чекають і шанують. Слава Україні! Дорогі наші рятувальники, я вас вітаю тут, на нашій батьківщині. Я вам дякую за вашу роботу, за вашу самовіддану працю, за сотні врятованих будинків і осель простих людей. Ви підняли імідж України, в тому числі імідж Державної служби України з надзвичайних ситуацій, в рази. Гасло «Слава Україні» в Греції стало символом перемоги над вогняною стихією. За вас молилися всі українці. Ми вас чекали, чекали ваші родини. Саме головне, що ви повернулися здоровими і неушкодженими. Я вас ще раз вітаю на батьківщині. Нехай Господь Бог береже вас, ваші родини і нашу Україну. Слава Україні! Героям слава!